Відбувалася зустріч із перевізниками за участю голови облдержадміністрації Сидора Кізана та заступника голови облдержадміністрації Ірини Супрун. Наряду із розглядом поточних проблем у пасажироперевезенні, невдоволення перевізників викликали кадрові призначення на посаду директора департаменту промисловості, розвитку, інфраструктури та туризму облдержадміністрації. Тому багатьох цікавили критерії, за якими йде кадровий підбір на керівні посади, професіоналізм людини та порядність у бізнес своєму середовищі і на ринку пасажирських перевезень. Враховуючи події, які відбуваються в державі, зневіра простого громадянина у наявності справедливості та чесності призначень громадян на важливі керівні посади області повинна відбуватись під наглядом громадськості шляхом проведення громадських слухань, обговорень. Асоціація роботодавців транспорту Житомирської області у випадку залишення даної особи на посаді директора департаменту залишає за собою право подальшого звернення до президента України, люстраційного комітету цього приводу. На зустрічі йшлося щодо прозорості прийняття всіх рішень із пасажирських перевезень, про необхідність створення громадської ради перевізників, про проблеми у маршрутній мережі, зміну графіків роботи транспорту тощо. Хочу сказати, що оця ідея, яка від вас виходить про те, що потрібно створити громадську раду, я її повністю підтримую. Хочу вас запевнити, що робота обласної державної адміністрації в напрямку розвитку транспортної галузі, вона буде абсолютно прозорою, вона такою і є. Ми зараз виробляємо тільки нові підходи. Хочу запевнити кожного із присутніх тут власника того чи іншого маршруту, чи людей, які працюють в галузі, що ваші інтереси будуть враховані для того, щоб у нас не зменшилась кількість робочих місць, для того, щоб у нас було збережено і нарощено прибутковість транспортної галузі. Завершилася зустріч спільною домовленістю перевізників і влади вирішенням піднятих проблем.